У стартовий день змагань першими на п'єдестал пошани піднялися юнаки й дівчата, які виступали на дистанції 1000 метрів. Серед дівчат 2004 року народження в одиночних екіпажах каное першою фінішувала Тетяна Смоловенко з Житомирщини. 15-річна дівчина розповідає, спершу виступала на байдарці, але 3 роки тому поміняла її на каное. Перегони на дистанції 1 кілометр стали для спортсменки гарним дебютом. Я вперше ходив 1000 метрів, бо це як нова дистанція, і така. Але якось переборола, я взагалі по собі сама 200 ходив завжди. Якось так добре пішло, розкатила, техніка, все це враховуючи, і пішло. Напружена боротьба на кілометровій дистанції тривала і серед дівчат наймолодшої вікової категорії 2006-2007 років народження. В байдарці-одиночці перемогла юна, але вже досвідчена Діана Солдатова із Херсонської області. Було дуже тяжело, звісно. Все забите, но как-то все-таки прошла. Я боролась в начале, а потом уже нет. Потом я шла первая сразу. Натомість каноїсток-одиночниць приємною несподіванкою стала перемога Інги Скочелюс з Хмельниччини. Я дуже хвилювалася, не очікувала, що я переможу. Мене на старті дуже трясло. Як іменно гребла, то мене вже, я вже так замучилася, але розумію, що я їду перше і треба боротися за цим місце. Загалом на юнацький чемпіонат України з веслування на байдарках і каное зібралися 500 юних спортсменів. За потенціалом хлопців і дівчат уважно стежать тренери збірної України. Найкращі веслувальники представлятимуть країну на міжнародному турнірі «Олімпійські надії». Він відбудеться вже за місяць в Угорщині. Відібрати як такого екіпажу збірної тут неможливо. Лише в одиночках можна передивитися і наступний рік переглядати. Є цього року якби одні міжнародні змагання, це «Олімпійські надії», які йдуть проходити в середині вересня в Угорщині, в Сегеді. Туди плануємо іменно цих змагань відібрати, я планую відібрати 2 чоловіка 4-го року. Змагання на грибному каналі Дніпра триватимуть ще 3 дні. За цей час веслувальники розіграють 45 комплектів медалей. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».